У рамках 10-го ювілейного міжнародного економічного форуму відбулась низка двосторонніх зустрічей. Зокрема, перший заступник голови Харківської обладміністрації Марк Бекер зустрівся з надзвичайним і повноважним послом Республіки Білорусь в Україні Ігорем Соколом. Про що говорили, знають наші кореспонденти. Сторони обговорили питання, пов'язані з міжнародним форумом у Харкові. Зокрема, посол Білорусі відзначив високий рівень заходу та значну кількість учасників, зокрема, з різних країн світу. Говорячи про Харківщину, дипломат відзначив, що про регіон добре знають у його країні. Відзначив, що Білорусь дуже зацікавлена у розвитку активної співпраці з Харківщиною, оскільки регіон має великий промисловий і науковий потенціал. Говорячи про напрямки подальшої співпраці, посол Білорусі відзначив, що його країна зацікавлена у постачанні різних видів техніки на Харківщину. Відповідні договори вже підписані з низкою українських міст. Ми готові любі заявки виконати потребителі України по поставкам любого віду техніки. Не тому, що нам її треба продати, а тому, що ми знаємо, що за технікою одразу йде сервісне обслуговування, а слідом за сервісним обслуговуванням йде совмісне производство, зборка. А це вже робочі місця в Україні. У свою чергу, перший заступник голови Харківської облдержадміністрації Марк Бекер підкреслив, українська і білоруська економіки дуже схожі за структурою і галузевим принципом. І це фактор, який сприяє розвитку співпраці. І Харківщині є, що запропонувати Білорусі. І, зокрема, у сферах енергомашинобудування та виробництва сільськогосподарської техніки. Ми можемо також пропонувати определені направлення по сільськогосподарській техніці, з тим же ХТЗ, трактора такої мощності у вас в розробці. Когда уже отработана система, там здесь действительно позицию на дороге не серьезно. Крім того, Білорусь запропонувала співпрацю у сфері ремонту доріг в Україні. За словами Ігоря Соколо, його країна дуже зацікавлена в участі Харківської області у форумі регіонів України і Білорусі, що відбудеться у жовтні у Гомелі. Посол Білорусі запросив представників Харківщини стати учасниками заходу. Наразі, за словами Ігоря Сокола, 21 область України підтвердила участь у форумі, на якому регіону зможуть представити свій промисловий та інвестиційний потенціал. Перший заступник голови Харківської облдержадміністрації Марк Бекер подякував Ігорю Соколу за запрошення на форум. За словами Бекера, область підготує для участі у форумі групу представників підприємств Харківщини. Оскільки такі форуми сприяють розвитку економіки та міжнародної співпраці, Харківщина у цьому зацікавлена. Ірина Дергусова, Євген Сєріков, вечірні новини.